8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході країни. Російські найманці тричі обстрілювали позиції армійців, застосували 120-ті та 82-гі міномети, били по Катеринівці та хутору Вільному на Луганщині. За даними розвідки, вогнем у відповідь двох бойовиків ліквідовано, двох поранено. Знищено дві ворожі БМП і дві одиниці військової автомобільної техніки. Закуплені в Туреччині бойові безпілотники пройшли перші випробування. Апарат «Байрактар» піднявся в небо на Житомирщині. Торік восени під час візиту президента Петра Порошенка до Туреччини була підписана угода про купівлю турецьких оперативно-тактичних безпілотних літальних апаратів «Байрактар». Контракт на 69 мільйонів доларів передбачає постачання 6 бойових дронів, 2 станцій управління і 200 керованих ракет. Також йшлося про комплект запчастин, сервісний супровід і навчання персоналу. Росія і далі тисне на незаконно ув'язнених українських моряків. Уже 22 нашим військовим призначили комплексну психіатричну експертизу. Про це в своєму фейсбуці заявив адвокат Микола Полозов. Захист наполягає на безпідставності таких дій, адже вони є порушенням Женевської конвенції. Нагадаю, положення саме цієї конвенції мають застосовувати до українських військовополонених моряків згідно із резолюцією ПАРЄ. На сухій пайці уже другий місяць навчальні заклади Умані з перебоями отримують харчі для дітей. У їхньому раціоні відсутні молоко, сири, яловичина, свинина. Батьки стверджують, діти напівголодні. Але в міському відділі освіти проблеми в цьому не бачать. Чому, дізнавався Станіслав Кухарчук. Поки малеча на прогулянці, на кухні навчально-виховного закладу кипить робота. Комірник Любов Зозуля розповідає, обід у дітей хоч і не багатий, але смачний. Сьогодні суп гороховий. А що там? Ну, картошка, горох, масло, морква, цибуля. Так, як на цьому. Щоденне меню дітей складають не тільки кухарі, а й медсестра. Вже понад 2 місяці в уманських садочках і школах перебої з постачанням деяких продуктів. З січня не було молока, зараз немає м'яса та сиру. Сьогодні у нас зранку суп молочний з макаронами, ми його замінили кашу манно-молочну. Обід. Суп гороховий є, у нас таки залишається. Тільки м'ясні ми замінили порційною рибою. Картопляне пюре в нас теж є. Вечерю ми замінили пудинг із сиру запіканкою із макаронами. Син Анни вчиться в 1-му класі. Жінка розповідає, коли побачила, чим годують сина у їдальні, була шокована. Як такий маленький кусочок, макарони якісь непомачені. Я дитину не лишаю напродовж день із-за того, що гатунку лишати, він буде голодний цілий день. Буває, дитині даєш з собою навіть. Замовником продуктів є міський відділ освіти. Там запевняють, перебої з постачанням виникли через плутанину під час проведення тендеру. Так, постачальник молока, який виграв торги, не приїхав на підписання угоди. А у фірми, котра має забезпечувати заклади м'ясом, виявили проблеми з документами, тож їй і відмовили. Та біди у тому, що деяких продуктів садочки та школи не отримують, чиновники не бачать. На сьогоднішній день в закладах є бедро куряче, так? Є філейка, є риба, є інші продукти. Тендер, який оголошений буквально в останні дні того тижня, по м'ясу буде розкритий на початку квітня. Хай заходять підприємці з нормальними документами, виграють, ніхто не має нічого проти, але по-іншому бути не може. На сайті держзакупівель чітко вказано, 3 претендентам на постачання м'яса відділ освіти відмовив ще наприкінці грудня. Підприємець із найнижчою ціною оскаржив рішення освітян в антимонопольному комітеті. І там його підтримали. Щоправда, тендерний комітет відділу освіти проігнорував зауваження і вирішив провести нові торги. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Медичний скандал у Чернівцях. На виклик до дитини приїхав п'яний лікар. Його поведінку зняли на відео родичі дівчинки. Що медик каже на своє виправдання, знає Ольга Пламарюк.
кормите? Ні. Розпишіться мені, якщо не кормите, ми поїхали. Бабуся все сказала. Все, поїхали. Це відео зняла Людмила Нагірняк. Швидку викликали онучці, 4-річній Каталіні, у якої несподівано піднялася температура. Та за словами родичів, лікар замість того, аби рятувати дитину, почав на неї кричати. Він почав казати: це не висока температура, щоб збивати. Чого ви мене викликали? Ви мій час забрали в мене. У Каталіни вроджений епілептичний синдром, тож підвищення температури може спричинити судоми та втрату свідомості. Родичі говорили про це лікарю, та він їх не слухав. Поводився агресивно та наполягав на ін'єкції. Тоді батьки запідозрили, медик нетверезий. Видно, що йому було погано. Тоді рукою по столі. Один раз, другий раз грюкає. Він ще на дитину кричав. Каже, ти хоч укол, я тобі зрадки укол зроблю, тому дитина перепугалася. Перелякана бабуся викликала іншу бригаду швидкої, а ще поліцію. Лікаря забрали у наркодиспансер. У його крові виявили алкоголь. Результат показав 0,29 проміли. На лікаря було складено протокол, стаття 179 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це розпивання або поява в стані сп'яніння на робочому місці. Чому на виклик приїхав на підпитку, пояснити нам по телефону не зміг. Дівчата, після 4, я не можу говорити. Будь ласка, після 4. Ви в п'ятницю п'яні їхали на виклик? А от у пояснювальній записці керівництву лікар написав, алкоголю не вживав. Людина написала свою пояснюючу, людина заперечує. То, що він, по-перше, вживав алкоголь, заперечує, по-друге, свою поведінку він рахує як адекватну. Тому це можна вирішити буде тільки комісійно. Те, що медик на роботі полюбляє хильнути, підтверджує і його колега, медсестра цього ж центру. Він неадекватний, постійно випиває. Постійно ми жалілися, як працівники. Не хотіли їздити з ним на виклик. І він їздить сам без нас. Я думаю, що це адміністрація це все пускає. Так що, якщо адміністрація п'є? На час розслідування лікаря відсторонили від роботи. Нині у медцентрі почали власне розслідування. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівці. Прем'єр-міністр Франції Едуард Філіп відрядив у відставку керівника поліції Парижа за неналежне виконання своїх обов'язків під час протестів жовтих жилетів. У суботу чергова акція непокори у французькій столиці закінчилася спалахом насильства і мародерством. Представники жовтих жилетів підпалювали та грабували бутики і ресторани на Єлисейських полях. Затримано майже 200 людей, 60 травмовані. Із них понад 150 правоохоронців. Супутник-безпілотник на сонячних батареях розробляють китайські фахівці. Серію таких дронів планують запустити до 2020 року. Наразі тривають експериментальні польоти дрона-прототипу. Він зможе здійматися на висоту понад 20 кілометрів, тобто вдвічі вище від шарів атмосфери, які зазвичай використовують для комерційних авіаперевезень. Живитиметься сонячною енергією. Новітній літальний апарат використовуватимуть для забезпечення екстреного зв'язку у важкодоступних місцях на планеті та спостережень за земною поверхнею. 40 кілограмів поліетиленового сміття виявили у шлунку кита, якого викинуло на узбережжя Філіппін. За словами місцевих біологів, які робили розтин, саме це і спричинило загибель морського велетня. Серед непотребу всередині кита було 16 мішків для рису та чимало господарських пакетів. За інформацією про природозахисників, Філіппіни, Китай, Індонезія, Таїланд і В'єтнам викидають до 60% усього пластикового мотлоху, що потрапляє в океан. Крижане кафе відкрили на північному заході Індії. Унікальний заклад запрацював в ізольованому від світу селі Гіа і одразу зацікавив численних відвідувачів. Туристи, які подорожують Гімалайськими горами, можуть тут відпочити, випити чашку гарячого чаю та попоїсти. За формою заклад нагадує культову для буддистів ступу. Такі напівсфери з льоду створюють за особливою технологією. Воду подають трубами з гірської річки у вертикально встановлений шланг. Із нього під тиском вириваються дрібні бризки і за мінусової температури моментально замерзають, утворюючи округлу крижану гірку. Ну, а в індійському штаті Утар-Прадеш стартує фестиваль фарб Холі. Він знаменує настання весни. В урочистостях беруть участь як місцеві жителі, так і численні туристи. З нагоди свята люди вбираються в яскравий одяг, змагаються у традиційних бойових мистецтвах і сиплють одне на одного різнобарвний порошок. Невід'ємний атрибут фестивалю – продукти з конопель бханг.
Його додають у напої та солодощі, а також використовують у релігійних обрядах на честь бога Шиви. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.